Вітаю, відкритий продовжую свою роботу. І зараз, як завжди, у цій порі новини. Для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події понеділка та вихідних дивіться далі. Аварія на залізниці сталася вихідними на Дніпропетровщині. Поблизу станції Воскобіння у Верхньодніпровському районі 8 вагонів вантажного потягу, що перевозили цеглу, зійшли з колії. Вагони знесли електроопору та пошкодили рейки. Через це поїзди йшли з затримкою у декілька годин. Відновлювальні роботи на лінії тривають і досі. Напругу на колії подали частково і налагодили реверсивний рух. Але потяги й досі запізнюються. За попередньою інформацією, аварію спричинила технічна несправність одного з вагонів. А у Дніпрі з рейок зійшов трамвай. ДТП сталося на перетині вулиці Яворницького та Пастера. Там зіткнулися 18-й трамвай та автобус 152-го маршруту. Вагон з'їхав з колії та зачепив автобус. У інциденті ніхто не постраждав. А ось інша аварія вже з постраждалими сталася на Старомостовій площі. На повороті з вокзальної на вулицю Пастера з колії зісковзнув перший трамвай. Врізався в зупинку і травмував перехожу. Про це повідомили в КП «Дніпровський електротранспорт». Жінку госпіталізували до 7-ї лікарні з переломом кінцівок. Життєпостраждалою нічого не загрожує, однак на неї очікує операція та тривала реабілітація. В результаті сходу трамвайного вагона на остановці пострадала жінка, якій 63 роки. Жінку відвезли в 7-ю лікарню. У неї перелом голені. Реанімація жінки, а також лікування буде за счет міста і підприємства. Пацієнтка поступила в удовлетворительному стані. С переломами двух сегментов левой верхней конечности, перелом локтевого отростка и правого голеностопного сустава, оскольчатый двухлодыжечный перелом. Больной наложено скелетное вытяжение, она отправлена в палату и сейчас обследуется для предстоящего лечения. У Мечці лікарюють військового, якого поранили під Мар'їнкою. Там у суботу підірвалися на міні троє бійців. Двоє від отриманих поранень загинули. Третього вночі доправили санавіацію до Дніпра. 25-річний чоловік у вкрай тяжкому стані, кажуть медики. У військового складна мінно-вибухова травма та чисельні осколкові поранення. Сильно постраждало обличчя. Разом з офтальмологами лікарі роблять усе, аби зберегти вояку не лише життя, але й зір. Повністю опечене обличчя, поламані кістки лицевого черепа, в нього вражені дихальні шляхи опіками і закрита травма грудної клітини. Він оперований, видалені відламки, але він зостається дуже в тяжкому стані. На апараті ШВЛ переливаємо кров, ми спостерігаємо за всіми вітальними функціями, але, на жаль, він досі дуже в важкому стані. З пологового і одразу на операцію. В обласному кардіологічному центрі щорічно оперують 200-250 немовлят з вадами серця. Лікарі кажуть, в деяких випадках така рання операція – єдиний шанс для дитини вижити. Жінок консультують ще на етапі вагітності, і коли бачать проблему у плода, одразу після народження направляють дітей на операцію. Дитяче відділення маленьке, розраховане лише на 8 ліжок, проте сюди привозять дітей не лише з Дніпра та області. Оперують малюків з Запоріжжя, Донеччини та Луганщини. Нещодавно у закладі врятували життя новонароджені дівчинці із Дніпра. Буквально на протяжении 30 минут неонатологи смогли доставить этого ребенка в наш центр. Буквально по истечению полутора часов ребенок уже был в операционной. И через 3 часа ребенок уже, я бы сказал, был с полноценно абсолютно здоровым сердцем у нас в отделении интенсивной терапии. Что самое интересное, это та ситуация, когда ребенок выписался после операции на сердце домой, даже раньше мамы из роддома. Плюс 156. Стільки нових випадків коронавірусу зареєстрували протягом попередньої доби на Дніпропетровщині. Це дані обласного лабораторного центру. В антилідерах за кількістю заражених Дніпро та Павлоград. Дніпропетровська область у п'ятірці регіонів, де за добу діагностували найбільше число інфікованих. Крім нашої області, у списку Івано-Франківська, Житомирська, Чернівецька та Закарпатська області. В цілому в Україні підтвердили понад 2000 нових випадків ковід. Ушпиталили 1020 осіб. Повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Загалом з початку пандемії в Україні на коронавірус захворіли 1 200 000 людей. Фахівці кажуть, поширення інфекції зупиниться, коли перехворіє десь 70% населення або населення вакцинується. Планується, що щеплення стартує вже цього місяця. Україна домовилася про постачання 4 препаратів від компанії Pfizer, Sinovac, AstraZeneca і Novavax. І отримала підтвердження щодо поставки 12 мільйонів доз вакцин. А у МОЗ цього тижня очікують перші заявки на екстрену реєстрацію препаратів. Передбачається, що
Державна реєстрація для екстреного медичного застосування буде видаватися виробникам на термін 1 рік із можливістю продовження його ще на 1 рік. Під час цього періоду самі виробники і заявники будуть зобов'язані надавати додаткові матеріали щодо якості, ефективності та безпеки лікарських засобів. Кількість ковід-інфікованих у світі перевищила 100 мільйонів. У понад 2 мільйонів хвороба забрала життя. Лідери за смертністю – США, Бразилія, Мексика, Індія, Великобританія. Станом на ранок понеділка, 8 лютого, коронавірус діагностували у більш як 106 мільйонів осіб. Про це повідомляє Американський університет Джонса Хопкінса. Найбільше випадків коронавірусної інфекції виявлено в Сполучених Штатах. Загалом з початку пандемії вірус зафіксували у понад 27 мільйонів американців. В той же час 59 мільйонів людей подолали коронавірусну недугу. Скоротили кількість вистав. У Дніпрі через карантинні обмеження скасували деякі літневі спектаклі в театрі опери та балету. Поки що на невизначений термін. У адміністрації театру кажуть, залишили ті вистави, на які більший попит серед відвідувачів. Тож під вирок скасовано потрапили «Мелодії різдвяної ночі», «Ніч перед Різдвом», «Ромео і Джульєта» та «Любовний напій». Однак квитки на них дійсні до кінця театрального сезону. Право на вибір. Ще влітку в Україні почав діяти ринок газу. Це значить, що споживачі зможуть обрати самостійно компанію постачальника блакитного палива і тим самим зменшити витрати на комірне. Для цього їм необхідно лише обрати нового постачальника та заповнити онлайн-заявку на підключення. Журналісти «Відкритого» дізналися, як це зробити. Олександр нещодавно змінив постачальника газу. З «Дніпропетровськгазбуту» перейшов до «Нафтогазу». Чоловік розповідає, головними причинами укласти новий договір стала зависока ціна на блакитне паливо. Більше того, йому повсякчас приписували неіснуючі борги. Є ціна. Відповідно, я повинен висчитати, скільки. «Дніпрогаззбут» писали таку ціну, едаку ціну, задовженість мою. «Дніпрогаззбут» пише мені, я повинен задовженість 350 гривень. Бухгалтер «Дніпрогаза» пишет в этом сообщении, в этой переписке, у вас задолженность 460 гривен. Чоловік каже, неодноразово звертався до компанії з проханням перерахувати платежі, однак жодного результату. Тому вирішив діяти кардинально. Переход у мене зайняв всього 4 дні, тобто в приложенні «Приватбанк», ну, «Приват24», нажимаємо кнопочку «Поставщик», міняємо поставщика. Змінити постачальника можуть як жителі приватних будинків, так і мешканці багатоповерхівок. Останні мають змогу приєднатися до нової компанії окремо від сусідів. Якщо боргів немає, а всі документи в порядку, новий постачальник не може відхилити заявку. Власне, як і старий, втримати незадоволеного клієнта. Тому, каже голова громадської спілки ОСББ Павло Хобот, тільки-но запрацював ринок газу, деякі ображені постачальники ставили людям перепони. Найдикішими заходами було те, що вони, от є випадок в Київській області, коли одного з таких клієнтів вони просто відрізали від газу. Під приводом заміни лічильника вони його просто замінили, але зняли, але не підключили. До більш поширеного, то коли вони почали ховати так званий AIS-код, це ідентифікатор клієнта. Без цього коду людина не може перейти. Нині продовжує мало хто з них ризикне вдаватися до брудних прийомів. У крайньому випадку зателефонують та запитають, чому не задовольнили послуги. Мовляв, постачальники зрозуміли, втримати людей залякуванням не вийде. З літа 2020-го на Дніпропетровщині постачальника газу змінили 5 тисяч людей. Зміна постачальника не потребує будь-яких технічних рішень, якихось додаткових бюрократичних процедур. Заявку можна подати онлайн, залишається можливість отримання підтримки держави у вигляді субсидій. Та перш ніж змінювати компанію, в обласному департаменті ЖКГ радять зайти на сайт національного регулятора, подивитися всі пропозиції та обрати саме ліцензованого постачальника. Інна Таранець, Олександр Вірнігоров, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Зі снігом впоралися. Усю ніч комунальна техніка працювала на вулицях Дніпра. Чистили дороги до 9 ранку. Всього задіяли майже сотню машин та 16 бригад робітників. На тротуари та транспортні магістралі висипали понад 2000 тонни спеціальної суміші. У міськраді кажуть, комунальники та спецтехніка міста готові до подальшої негоди. Відтак колапсу через заметілі не буде.
Останнім часом ми відійшли від практики посипки саме піщано-сольової сумішу, в яку входить пісок. Тепер ми додаємо відсів. Він є більш ефективним, тому що у разі, якщо, наприклад, сіль не справляється з льодом, то саме відсів дає краще щеплення з дорожнім покриттям. А сніг та ожили чекати себе не змусять. В обласному гідрометцентрі прогнозують погіршення погодних умов на найближчі два дні. Все через активний циклон, що пройшов з південного заходу. В Дніпрі та області очікується налипання мокрого снігу, хуртовини, ожили та пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Мешканців області попереджають про можливі перебої з електрикою та рухом транспорту. Радять у вітряну погоду уминати сухі дерева, не залишати під ними автівки і без потреби не виїжджати з дому. Це всі новини на цю годину. Вдягайтеся тепліше та будьте обачними на дорогах. А я нагадую, більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим та не перемикайте.